футбольному полі, усі на приколі, читають запоям, п'ють текіли живу, слухають регі джаз. Тут навіть бомжі інтелігентні, алкаші інтелектуальні, всі інші такі нормальні, що просто повний айс-вайс, ніби Шуберта вальс. Озерченому яру плавають горелі, а взимку на свята стрибають всі в купелі, а ми стричим на ХТЗ, на ХТЗ. Тут подвір'я і шпана, і КПЗ, да зелений гай, буса і прольот. Ласкаво просимо на тракторний завод, Харківський тракторний завод.